Новий стадіон облаштували на місці старого на території Широківської загальноосвітньої школи. Реалізували проект у рамках державної програми зі створення футбольних полів з штучним покриттям. Загальна вартість капітального ремонту становила майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. 1 мільйон 700 тисяч за рахунок державної субвенції, 640 тисяч з місцевого бюджету. Це друге футбольне поле відкрите у Широківській громаді у рамках цієї програми. Розпочалось будівництво і третього, відкриття якого заплановане на літо цього року. А в дворічній перспективі планується створення футбольних полів та багатофункціональних майданчиків у всіх великих населених пунктах громади, повідомив її голова Денис Коротенко. Раніше діти грали в футбол у траві та багнюці по коліно, а сьогодні це сучасне поле, яким можуть похвалитися не всі міські школи. Тепер і у наших дітей, і у дорослих також є таке чудове поле. І для нас це дуже важливо, як організоване дозвілля у наших дітей. Нас дуже люблять футбол. У нас є секція футболу. І в цьому році ми набрали футбольну команду хлопчиків і футбольну команду дівчаток. У нас є керівник цих гуртків, який дуже любить сам грати в футбол, вболівальник футбольний. А головне, що з великим щастям діти будуть грати на гарній, справжній футбольній площадці. Відкриття у Широківському центрі дозвілля першого у запорізьких громадах бізнес-хабу ініційоване регіональним фондом підтримки підприємництва. Спільним коштом обласного та місцевого бюджетів створили простір для навчання молоді основам ведення малого та середнього бізнесу. В рамках реалізації комплексної програми розвитку малого та середнього підприємництва в Запорізькій області. Студенти, молоді селяни, які мають мотивацію в майбутньому створити власну справу, відкрити власну справу, через це працевлаштувати себе і власну родину, вони тут мають змогу навчитися безкоштовно основам підприємницької діяльності, основам оподаткування можливого. А хто буде навчати? А навчати будуть досвідчені ментори, і у нас є для цього різні освітні програми, безкоштовні для мешканців Запорізької області, зокрема і мешканців Широківської громади. Такі заклади потрібні більш в наших громадах, більш потрібні для людей на селі, які не мають доступу до, ну, швидко доїхати до міста, а можуть отут у себе зібратись, запросити спікерів. У нас така практика, ми запрошуємо спікерів, підприємців, у яких уже сталий бізнес, які діляться досвідом. Ми запрошуємо педагогів, які допомагають написати бізнес-проекти, які допомагають розвинути ідею, якщо є у молодої людини чи літньої людини, любої. На базі нового бізнес-майданчика можуть утворюватися ініціативні групи, котрі матимуть змогу замовляти спікерів для свого фахового зростання. Розповіли під час відкриття хабу організатори. Тепло, уютно, мебель. Тепло, затишно, меблі, комп'ютери. При відсутності власного кабінету перемовини з бізнес-партнером провів, в інтернет зазирнув, лист написав. Всі умови для цього тут є. Слухачі подібних бізнес-інкубаторів зможуть вивчати іноземну мову та виїжджати на міжнародні бізнес-заходи у рамках різноманітних європейських програм. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.